Що таке дитячий цукровий діабет, Тетяна Войцешук знає не з чуток. 2 роки тому цей діагноз встановили її сину. Відтоді життя їхньої родини змінилось назавжди. Як говорить жінка, за цей час перечитала безліч літератури, постійно вишукує інформацію в інтернеті, проте багато питань і досі залишаються без відповіді. На семінар прийшла, аби особисто поспілкуватись з провідними фахівцями. Для нас такі заходи, як сьогодні семінари, навчання дуже корисні є, так як не все можна дізнатися самому, загальні навики, які навчають, питання, відповіді, обмін досвідом, інформацією, лікарі, які мають великий досвід ведення хворих пацієнтів, хворих цукровим діабетом, вони можуть завжди надати кваліфіковану допомогу дітям. На жаль, цукровий діабет – хвороба, яка прогресує, і хворих з кожним роком стає дедалі більше. На сьогоднішній день в нашій області на обліку перебуває 337 діток, а це досить високий показник. В цьому році, порівняно із минулими роками, ми спостерігаємо збільшення випадків цукрового діабету. Так, за 4 місяці цього року захворіло вперше на цукровий діабет уже 19 дітей. Люди, які живуть з таким діагнозом, повинні постійно навчатись, говорить дитячий ендокринолог Надія Муляр, особливо, якщо це дітки, адже через хвороби вони часто замикаються в собі і не можуть жити повноцінним життям. Для цього медики Хмельницької міської дитячої лікарні запросили колег із Харківського інституту охорони здоров'я дітей та підлітків Національної академії медичних наук, аби ті розповіли основи самоконтролю та дали слушні поради. Цей захід створено для того, щоб навчити цих батьків і навчити цих людей поводитися з цими дітьми правильно, щоб життя цих дітей було комфортним в нашому суспільстві. Найперше, на чому зупинили свою увагу гості, це те, що боротися із хворобою мають не лише медики, а й батьки, адже саме вони можуть контролювати режим харчування, розпорядок дня, прийом ліків та фізичні навантаження. Ви експерти в житті з цим діабетом, тому, звиніть, 50 на 50. 50% відповідальності від врача, 50% відповідальності від родителя, тому що спільна у нас з вами ціль – благополуччя ребенка. Також медики з Харкова відповідали на запитання як батьків, так і дітей, проводили різні ігри та майстер-класи.